З початку року до Криворізької філії Дніпропетровського обласного центру зайнятості звернулися понад 8 тисяч громадян. З них понад 5 тисяч зареєструвалися як безробітні. Майже половину клієнтів вдається працевлаштувати. І це досить високий показник, запевняють у центрі. На сьогодні ринок праці нашого міста, він відрізняється великою кількістю і різноманіттям вакансій. Така тенденція, яку ми спостерігали останніми роками, що переважно це вакансії з заробітничими професіями, вона зберігається і на сьогодні. Адже найбільша кількість подавачів вакансій – це саме наші великі промислові підприємства. Хочу сказати, що на сьогодні є потреба не тільки в робітниках, а і в фахівцях. В першу чергу це медичні працівники. Надзвичайно велика кількість вакансій лікарів, медичних сестер. Є вакансії для фахівців, і державна служба, і органи місцевого самоврядування. Є вакансії для бухгалтерів. От наразі це відрізняється від довоєнного часу, оскільки на той час у нас невелика кількість була економістів вакансій, бухгалтерів, фінансових працівників в банківській сфері, а на сьогодні всі ці вакансії є. Ринок праці, він дуже реагує на економічну ситуацію, тим більше на воєнний стан. Відповідно, коли велика кількість призваних до Збройних сил України, ці робочі місця звільняються, тому така велика потреба. Також на це впливає і велика кількість людей, які виїхали. Дмитру сьогодні запропонували кілька вакансій за його професією. Я взагалі в цілому за фахом юрист, і тому в цій сфері і шукаю собі вакансії. І, можливо, це буде на будь-якому підприємстві, чи державні установи, чи приватні якісь. А головне, щоб більш-менш адекватний дохід був. Мені дісталась консультант Світлана Колес, дуже високоякісний фахівець. Я так зрозумів, що вона вже тривалий час працює тут, в цьому закладі. І доволі так чемно, професійно було ставлення. І запропоновано деякі вакансії, які я буду розглядати. Можливо, дещо і підійде. За останніми даними, середня зарплата у нашому місті складає близько 16 тисяч гривень. Однак є різні пропозиції. Для тих, хто бачить своє майбутнє у бізнесі, є можливість звернутися до офісу «Зроблено в Україні». Там допоможуть написати бізнес-план та подати заявку на отримання державного гранту. На сьогодні у нас є можливість такій особі отримати грант у розмірі до 75 тисяч гривень і витратити ці кошти на придбання обладнання, або оренду, або рекламу. І тільки за єдиною умовою, що така особа зареєструється як підприємець, буде працювати як підприємець і сплачувати податки. Також у нас є іще гранти у розмірі до 150 тисяч і 250 за умови створення робочих місць і наймання працівників до двох, вони вже стосуються і на тих, хто вже займається бізнесом, а також це може стосуватися і тих, хто тільки планує започаткувати власну справу. Хочу ще сказати, що це програма мікрогрантів, а є у нас ще програма, вона більш цікава, вона стосується ветеранів наших або членів подружжя ветерани, там є можливість отримати грант у сумі до мільйона. Значним попитом у Кривому Розі користуються ваучери на навчання державним коштом, які видають у центрах зайнятості. Більш ніж 400 криворіжців у цьому році вирішили опанувати нову професію. Ця програма, вона стосується не безробітних, а будь-кого, наприклад, людей, які працюють або там планують змінити, отримати нову професію. Ця програма, вона розповсюджується на людей віком 45 років, які мають 15 років страхового стажу. А от для учасників бойових дій, внутрішньо переміщених осіб і осіб з інвалідністю вимог по віку для того, щоб отримати ваучер, немає. Ваучер дає право навчатись за переліком професій спеціальностей, їх 124, в будь-якому навчальному закладі України, яка особа сама обирає, за кошти служби зайнятості. І цією програмою можна скористатися один раз на життя. У центрі зайнятості працюють не лише з роботодавцями та особами, що мають статус безробітних, але й загалом з людьми, які потребують допомоги з різних питань. Також є можливість скористатися єдиним порталом вакансій. Анна Ніколаєнко, Назар Прусенко, «Цей день».